Доброе утро. Ждем Руслана Ивановича Токаря. Весь народ ждет. Пока никого нет, подготовили плакаты, афиши. Есть сведения, что он сегодня появится на работе. Поэтому люди на главном входе за исполкомом ожидают визит мэра. Минуты на минуту подойдет наш журналист. Он пройдет по кабинетам, проверит, кто на работе, кто не на работе. Поговорит с людьми. А пока давайте наблюдать то, что мы сейчас имеем. Еще 10 минут назад народу было в два раза меньше, люди подходят все время. Оппозиционное телевидение НЗФ уже на месте, тоже ждут. Кто герой, кто не герой. А, давайте расскажу, да. Что на вухо, то брехня. Ні, ми... Ну тут вчора були такі на мітингу, значить, заклики, ну, про те, що навіть сьогодні, очікують, що сьогодні повинен був приїхати. Ну, нарешті, на 9 годин на роботу.
Але його досі немає. І де він, ну, дівся, це ж вже ми вже більш ніж скільки це вже? 10 днів. Да, 10 днів ми вже тут чекаємо. І що, там вже, ну, це ж мер наш де. Ми його тут чекаємо. Ми вже тут запити робили, вже в прокуратуру зверталися знайти нам мера нашого, бо він зник невідомо куди. Ну і це ж, ну, місто повинно працювати, в місто повинні бути там якісь розрахунки, кошти, все. А говорять, що він навіть і початку з собою навіть забрав. Тому, ну, ми дуже турбуємося. А те, що його немає, ну, говорить про те, що йому, ну, як і раніше ми це вже знали, що йому глибоко наплювати на наше місто, на наших нікопольчан, яким він так дуже казав, що він їх любить всіх. Ну, тому так от зібралися. Будемо чекати, що буде далі. А хто керує містом зараз? Ніхто. Ніхто? Він же ж не здав свої повноваження на керуюсь. Він не здав повноваження. Та, мабуть, не напугали, мабуть, сам злякався. А чого його пугали? Його ніхто не пугав. Обікрав гура, нього. А чого стає? То, що ті мітінгує. А Ферославний і в прошлому році стояв зиму. І позапрошлому році стояв зиму Ферославний. Ми на секунду прервемо наше вещання, буквально минута. Ждіть.